Розпочну з того, що насправді на сьогодні є актуальним мистецтвознавче простеження таких особливостей художньої школи, яка започатковується Іваном Айвазовським, мистецтво якого стає такою собі відправною точкою для появи вже нового покоління феодосійських художників-мариністів, та з часом стає домінантною та взагалі характеризує культурно-географічний регіон. А ключовим періодом для загального встановлення та розвитку мистецтва Криму і, звичайно, кімерійської живописної школи прийнято вважати саме 1940-50-ті роки, коли молоді амбітні художники, учні видатних живописців, академіків академії мистецтв, насамперед Самокиша та інших, здобувши академічну освіту, прибувають до Криму викладати в художньому училищі в місті Сімферополь. До того, Микола Барсамов ще в 1925 році організовує художню студію при Феодосійській картинній галереї імені Айвазовського, в рамках якої йому вдається виховати чимало талановитих художників, серед яких відомі, наприклад, Лейн, Мамчич, Соколов, Столяренко, Шорін і Безелевський. Інші, звичайно ж. Барсамов, як видатний представник своєї епохи, зробив великий внесок у розвиток кримського мистецтва. Доклавши зусиль до збереження надбання безпосередньо Івана Айвазовського, досліджуючи його спадщину та метод, він навчив нові покоління художників Криму у мистецькому середовищі традицій так званих кімерійців. Миколай Барсамов разом із Миколою Самокишем закладають в Криму унікальну школу образотворчого мистецтва, учні якої стають першими студентами Сімферопольського художнього училища та продовжувачами традицій. Саме в цій студії художниками були зроблені перші кроки творчі, а також набуті важливі мистецькі такі зв'язки з ключовими митцями цього періоду Криму. Основою для виокремлення взагалі кімерійської живописної школи стає так званий географічний спектр. Основним фактором її формування стає саме зацікавленість художників історією стародавньої Кімерії. Але основними стають не історичні скіфські сюжети, наприклад, а природні кримські. Цікаво, що центром школи стає саме Східний Крим, на природно-географічних особливостях якого саме акцентуються живописці. Богоєвський, наприклад, так розкривав ці особливості. Цитую. Кімерії сумна область, так називає наш край Одіссей. У своїх композиціях я намагаюся передати образ цієї землі, величний та прекрасний, урочистий та сумний. Цей пейзаж насичений великим історичним минулим, зі своєрідним ритмом гір, напруженими складками пагорбів, який має дещо суворий характер. Він служить мені невичерпним джерелом. Таким чином, формуються сюжетні особливості, що характеризують школу, вони стають домінантними для кожного окремого художника, який до неї відноситься. Розглядаючи твори представників цієї школи художні, виокремлюється ряд характерних композиційних рис. Наприклад, певного роду така незавершеність в сенсі неповноти лівої та правої частини. Починаючи від Айвазовського, митці, такі як Волошин, Богаєвський, Лагоріо, Ганзен, Феслер і Барсамов, а також Безелевський, звичайно ж, схильні посилювати враження від полотна саме тим, що начебто не залишають місця для глядача на безпечному такому місці. Так проявляється розімкнута композиція, яка в морському пейзажі проявила себе неабияк повна та вражаюча. Характерним моментом також є динамічність, яка досягається асиметричним розташуванням елементів на полотні. І з часом формуються не тільки сюжетно-композиційні особливості, а й колористичні, що також є ключовим моментом для її визначення. І загалом для мистецтва майстрів Кримської школи характерною рисою є перевага живопису над малюнком, кольорної плями, скажімо, над лінією. Важливо також простежити творчість кімерійців так званих із ще одним доволі потужним напрямком в цей період в Криму. В живописі майстрів півострова спільною лінією проходить зв'язок з імпресіоністичним напрямком.
Енергійна манера письма, що склалася тут, така собі яскрава, насичена, колористична гама, вона явно тяжіла до імпресіоністичний. От, художники часто звертаються до використання таких прийомів дещо спонтанної чи псевдовипадкової композиції, вібруючого світла, передачі швидше на образу реальності, а відчуттів та вражень від неї. Пріоритет насиченого кольору. Мистецтво Криму, воно, звичайно ж, не одноманітне, і крім виразних і динамічних робіт, виконаних в імпресіоністичній манері, що відображають перш за все відчуття. В ньому присутній і напрям, звернений до філософського змісту, такий більш стриманий за колоритом. Художники даної школи у своїх полотнах оспівували історію легендарної та загадкової Кімерії. Богоєвський, наприклад, дотримується принципу перетворення натури заради найяскравішого виявлення образу, створюючи такі збиральні образи. Творчість Латрі, вона пронизана філософськими роздумами. Для нього характерне романтичне ставлення до природи, сильні мальовничі ефекти та декоративність певна образів. Тож цікаво простежити співіснування таке двох напрямків кримської школи на прикладі творчості Івана Безалевського. Можна навіть припустити, що мало місце певного роду змагання між кримськими імпресіоністами та представниками кімерійської школи. Іван Безалевський – це представник покоління, яке навчалося у імпресіоністів та кімерійців, так званих, так, всередині ХХ століття. І можна вважати, що в процесі навчання у представників більшою мірою саме кімерійської живописної школи відбулося більше сприйняття ідей та характеру саме цієї школи. В той час, коли викладачі-імпресіоністи розкрили цей напрямок та дали таку можливість почерпнути певні композиційні та колористичні елементи. Отже, мистецькі школи Криму в культурно-історичному середовищі мали значний вплив на формування особистостей та художнього стилю митців від середини 19 століття, але особливо яскраво митців середини 20 століття. Життєві та мистецькі цінності, погляди, що формувалися безпосередньо, по-перше, в студії Миколи Барсамова, а потім в художньому училищі імені Самокиша, які стають освітньо-мистецькими взагалі центрами в Криму, зберігаються та розвиваються в поколіннях митців ХХ століття. Художникам другої половини ХХ століття вдається закарбувати в своїй творчій манері такі досягнення художників попередніх поколінь, створити власний мистецький стиль і погляд, і, до речі, звичайно ж, збагатити культурне різнобарв'я України.